Останні статистичні дані за 8 місяців порівняння з минулим роком. От я вам можу скажу, на сьогоднішній день всього обліковано кримінальних правопорушень 478 тисяч. Майже 500 тисяч сьогодні обліковано то, що розслідується кримінальних справ. Хоча заяв було під 800. А скільки ж на сьогоднішній день розслідувано кримінальних справ за цих 8 місяців? Знаєте скільки? Зараз вам скажу. 100 тисяч. 100 тисяч. А 380... Около 25%. Да. А 384 тисячі знаходяться, не розслідуються, вони просто лежать і валяються.